Доброго ранку, до вашої уваги новини. Сьогодні із 16 до 18 у Черкаському сквері «Юність» відбудеться великодній фестиваль. Про це журналістам Суспільного повідомила художня керівниця дирекції парків Інна Омелюх. У програмі фестивалю конкурс малюнку, виступи колективів позашкільних гуртків, виставка художньої школи. Загалом на території скверу «Юність» виставили 21 велику писанку. За прикрасами, іграшками, тематичними деревами цілодобово пильнуватиме охорона дирекції парків. Сьогодні у Черкаському інституті пожежної безпеки відбудеться четвертий всеукраїнський турнір із футзалу пам'яті героїв Чорнобиля. У змаганнях візьмуть участь 10 команд – ліцеїсти та кадети 10-11 класів. Також в інституті відбудеться перший етап патріотичної акції «Естафета поколінь». О 10-й годині вручатимуть нагороди кращим працівникам Держслужби надзвичайних справ від Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та служби цивільного захисту. Приймають сухий душ, занурюються у ванну з кульками, малюють кінетичним піском. Завдяки світловому і тактильному обладнанню у сенсорній кімнаті вихованці Канівської школи номер 3 розвивають мислення і мову. Працювати тут почали із січня 2019-го. На одному із занять побувала Ольга Котляр. Так зручно? Так. Да. За розкладом у шестикласника Андрія Туренка – ванна з кульками. Дуже приємно. Розслабляючи і дуже добре. Сьогодні у сенсорній кімнаті заняття проводять для Андрія та Анастасії Туренків. У братика та сестрички дитячий церебральний параліч. Пробуємо намалювати тут картину дерева, виліпити дерево з піска. Заняття організовує прикладний психолог Олександр Коломієць. З кожною дитиною працює індивідуально. Раніше для цього мені треба було використовувати велику кількість роздаткового матеріалу, який, повірте, виготовити, а потім роздати, і він псується дуже важко. При тому, що він асистент звуковий, звуковим сигналом підсилює. Це дуже гарно для дітей. Доки кімната лікувальної фізкультури у школі на ремонті, інвентар з неї поєднали із сенсорним приладдям. Так, одночасно із тактильними дітям можна розвивати і фізичні якості. Тоді мені стає легше, і тіло розслабляється і готове, як то сказати, приймати нагрузку, як понімаєте, в мене її багато, бо цілий день треба сидіти. Малювати кінетичним піском – один із улюблених етапів занять Анастасії. Завершується сеанс терапією у мішку-гамаку. Таке відчуття, наче якась твоя, одна з твоїх найзаповітніших мрій здійснилась. І тобі добре, на душі так тепло, спокійно. Загалом у школі інклюзивну освіту здобувають 8 школярів різного віку. Відвідати сенсорну кімнату може кожен охочий, розповідає заступниця директора Вікторія Чорна. З державного бюджету спрямували кошти у розмірі десь 152 тисяч гривень, а також нашої місцевої влади, тому що крім сенсорної кімнати потребувала приміщення ремонту, додаткового обладнання. У планах дирекції школи встановити жалюзі на вікнах сенсорної кімнати. Тоді вплив світлових приладів буде ефективнішим, каже Олександр Коломієць. Ольга Котляр, Максим Шевченко, новини. Докладніше про події дня у випуску о 13:30. До зустрічі.